На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами синоптик Ед. Починаємо вивчати погодну карту 15 квітня. Після впевнено теплого вівторка прохолодна середа. Зранку Дніпро щулиться від холоду. О 6-й годині всього плюс 1 градус і мокрі наслідки нічної зливи. Дощ бажає затриматись до 9-ї ранку. Далі опадів не буде, але день так і буде хмарним. Усі 13 годин і 42 хвилини. Плюс 5 зранку і ввечері, а в день повітря розігріється не дуже, хіба що до 10 градусів тепла. Вітер південно-західний з поривами до 17 метрів, атмосферний тиск і ультрафіолетовий індекс у межах норми. І в сухий, і в дощовий день мусимо слідкувати за водним балансом нашого організму. Маю на прикметі природну воду торгівельної марки H2O. H2O – це точна формула вашого здоров'я. Марганець і Нікополь зустрічатимуть ранок середи під музику дощу. Він може тривати до 9-ї години. Температура вранці та ввечері – плюс 6-9 градусів. Денна температура – 10-11 градусів тепла. Північно-західний свіжий вітер з поривами до 16 метрів за секунду і нормальний атмосферний тиск. Жовті води і Кривий Ріг ніби в нагороду за холодну і мокру ніч матимуть ясний сонячний ранок. До 12-ї можна отримати добрячу порцію вітаміну Д. Після обіду хмари і вітер до 16 метрів. Вранці плюс 4, вдень до 10 градусів із плюсом і ввечері плюс 5-6. Кам'янське, Новомосковське, Павлоград, нагадаю, мали найхолодніше в нашому регіоні ніч. Не надто розігріється повітря і в день. Максимальна температура на погодній карті – плюс 9 градусів. На небі хмари, не хочу розчаровувати, але і в четвер вони нікуди з неба не подінуться. Але краще підготуватися до такого перебігу подій і пошукати сонце в собі. Приймаю всі зауваження і згоден, що це неабияке мистецтво – мати сонце в душі і тепло в серці, коли за вікном ні того, ні іншого. Але саме в середу це вийде без проблем, адже 15 квітня – Всесвітній день мистецтва. У 1452 році народився геніальний Леонардо да Вінчі. Він вважав себе передусім науковцем. Але чим наука не мистецтво? Ми тут з вами 600 років потому краще знаємо, чи не так? Отже, творіть собі на здоров'я. Побачимось!